Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Сумка – це обов'язкова річ вашого гардеробу. Без сумки, мабуть, ніхто зараз не може обходитись у повсякденному житті. А якщо сумка зроблена власноруч, то вона дуже швидко стане улюбленою у вашому стилі. Сьогодні ми вас і познайомимо, і розкажемо, і покажемо навіть ті сумки, які є вже у нашій студії, тому що принесла їх Олена Урхова, майстриня, і дуже рада я бачити вас сьогодні в нашій студії. І такі гарні екземпляри у нас вже присутні. Тож, про сумки. Сумки, які виконані з любов'ю, душею і зроблені без жодного машинного шва. Що це за сумки і чому саме на них ви зупинилися? Добрый день, Юлечка, очень рада вас снова видеть. Почему мы остановились на сумках? Потому что сумки – это неотъемлемая часть женского гардероба. И человечьего тоже, да. И сейчас очень актуально пользуется спросом, вы знаете, и это радует. Хороший, качественный товар. Устали от несоответствия цены и качества. Отдаешь достаточно приличные деньги за хорошие сумки, а они оказываются не очень хорошими. И мы решили, что мы можем попробовать. Выправить эту ситуацию. И начали изготавливать вот такие вот сумки женские. Неймовірні. Я дивлюсь на цю сумку, вже от самого початку я на неї кинула свій погляд і побачила, що сумка просто неймовірна, зручна, вишукана, дуже стильна. Що мені подобається в тому, як ви виготовляєте сумки, так це дуже серйозний підхід і до зручності сумки. Тобто ви продумуєте усе. І ті кишені, які є. Ось тут ми бачимо багато. І така кишенька, яка защибається лише на кнопку, і ті кишені, які всередині заховані, і вони всі і зручні, і продумані. Тобто ви розумієте, де може бути мобільний телефон, де може бути просто люстерко для дівчини, так, можна дістати, де якісь, може, непотрібні папірці, які теж з'являються, їх кудись треба діти. Іноді потрібно їх кудись пристроїти в своєму. Ось, і ось тут ми все це бачимо, кишеньки зроблені і геометричним таким нахилом, розрізом, і є прямі, тобто дуже така стильна річ, я ще ніде не бачила ось саме такого виконання, це ваша розробка, так? Це так, це індивідуально. Це індивідуально, це наша модель, це ми її самі розробили, самі зготовили, нігде вона не взята, ну, Це взагалі. Так, навіть нет за пример. Ми можемо підкреслити, що у нас є вже дизайнери в Дніпрі, які самі розробляють такі стильні речі, стильні сумки. І насправді це дуже приємно. Тут видно, що це шкіра. Бачите, як добре, що шкіра не закрита. Вона з одного боку така пролакована. Так, це спеціальний нот. Різні кожи просто, абсолютно різні. Це більш глянцеве, бачите, це більш матове. Поворачувати, Юлічка. Поворачуйте, відкривайте. Ми можемо побачити ось тут і це замшу, і замша, тут і шкіра. Настільки приємно на дотик. Такий дуже гарний замочок. Ось так він виглядає. І ми бачимо, що всередині вона теж зі шкіри, і шкіра тут не оброблена отак от, щоб... Ні, абсолютно, щоб чоловік бачив, що нічого не скрито, ні один шов нігде не закрито, що там зверху вроді би кожа, або як у нас люблять робити, із 100% 20 кожа, а остальне все замінити. І закрито, і ти ж не бачиш, що це шкіра. І ти не можеш не добратися, нічого. А ви знаєте, зараз на самом деле замінитель на такому рівні, що ти і не догадаєшся. А я знала, що тут є кишенька для мобільного телефону. Просто я знала, що тут є така м'якенька. Ти ніколи ж не пошкрябаєш мобільний телефон. Як все продумано? Просто неймовірно. А з обратної сторони там дуже великий теж карман. Ага, зі зворотнього боку є кишеня. А давайте глянемо. А ось вона, подивіться, як гарно ще зроблено. Червоне з чорним. Таке класне поєднання для кожної жінки. Класичне сочетання таке.
Ага, і тут велика кишеня, сюди теж можна щось покласти. Ну, не знаю, чи це можуть бути ваші ключі, наприклад. Так, то, що більше дороже, да, там, і, допустим, якусь записочку ви можете з внешньої сторони, да, там, або зеркальце. Ну, і я думаю, що вже можна положити то, що подороже для вас. Злодіям, мабуть, не доведеться отак розрізати чи щось. Ну, тобто, тут дуже складно. Ну, ви знаєте, я вам скажу, це дуже складно, тому що, насправді, це кожа, яку швидко в попихах ти не розріжеш. Це раз, а во-вторых, я думаю, що, знаєте, как бы, ну, это надо постараться сделать. Так, ну, дуже якісна, очень. Дуже якісна річ. Скільки, ви мені розкажіть, скільки ж часу треба для того, щоб зробити кожен такий шовчик? Це все пробивається, да, так? Да, це все вручную. Угу. Пробивається кожне отверстие під іглу. Потом прошивается, где-то склеивается, где-то не склеивается, где-то это нужно все держать в руках, чтобы нигде не заморать, ничего не... Нигде, чтобы клей, знаете, как тоже по-разному он себя ведет на разной коже. Поэтому мы стараемся максимально, чтобы это было качественно. Ну, видно, чтобы это было красиво. Просто, ну, навіть просто, якщо дивитись дуже довго на таку річ, то кожного разу ти відкриваєш і відкриваєш щось нове для себе. Тобто це да. не те, що хотіли приховати, а те, що хочуть показати. І з кожним разом ти дізнаєшся все більше, що ж тобі тут хочуть іще, які секрети, які сюрпризи тут для тебе з'являються. Защибаємо, повертаємо назад так. цю просто неймовірно гарну сумку. Трошки вона так, так має вагу. Ну, така. Да, тому що вона вся, да, із натуральної. Здесь укріплене дно достатньо. Угу. Ви ж видите, що вона не прогибається, вона не провисає. Абсолютно ви можете не переживати, що воно видується і где-то щось буде некрасиво смотреться. Дуже зручна на кожен день і вона підходить абсолютно для усіх. І для молоденьких, і для трошки да, старших да, совершенно людей. Верно. Вот, ви знаєте, охота робити такі моделі, щоб не було сильно більше. Ні, у нас є моделі і на більш орієнтовано на більш молодий возраст, да? Вот, но тоже охота, щоб не було вот большого розльоту. Не наделаєш 100 моделей. Ну, то есть, как бы, да, ми не производство пока ще. Да, я думаю, це ж дуже швидко все станеться таким да, підходом. Ну, да, хотілося б, звісно, зачем скромничать. Но пока вот, хотілося б робити такі вот, універсальні моделі. Угу. А вот. Та, що біля вас, це чоловіча чи жіноча? Ні, це женская модель, да, це ага. теж женская модель. Ой, і вона класна. У нас вже є в трьох розцветках. Ага. Вот, вона була у нас красна, її заказували вже в темно-зеленом, изубрудном цвете, очень красивом. И вот мы решили ее исполнить угу. в черном. Вот, более классический такой цвет. Така солідна сумка, я вам скажу, дуже. Така от тут кишенька, добротна шкіра скрізь, в усіх моделях. Да. Але... Вона немножко різна, видите? Інша, да, так, совершенно інша. Другая, не, да. не така. Вона глянцева трошки, да, трошки да. блищить. Ну і тут є свій шарм. Тому що якщо вона... Вона дуже плотна, там, ага. да, там треба хорошенько постаратися. Тут не так просто. Да, не так просто. І це добре для сумок в наш час. Да. Добре, що є... От скажіть мені ще, пані Олено, чи є додаткове скріплення ручок? Бо дуже часто от, так ми носимо наші сумки, що вони можуть не витримувати. А тут, я дивлюсь, є, так? Це во-первых, додаткове? Да, це все додатково. Во-вторых, так як ми не производство неізвісне, да, а ми відповідаємо за качество наших сумок, и если даже у вас что-то случится с нашей сумкой, там, с ручкой, растянется, потрескается, не так выглядит, вы всегда можете обратиться, угу. и мы заменим это все дело. Ничего да. себе, то есть еще такое вот якісне обслуживание. Да, дело в том, что угу. эти сумки из кожи, которая с годами, она становится винтажной. Почему мы пришли к этой коже? Это не тонкий флотар, который очень быстро изнашивается, и вы ее меняете. Это кожа, которая на самом деле на года. Вот. И с возрастом она становится то ли, ну, наоборот, только выглядит более угу. дороже. Она приобретает такой очень дорогой вид, и она, вот ей будет снос тогда, когда вы решите. Так, ну ви знаєте, можна ж її підфарбувати трошки, і вона ну, буде іншою. Дуже акуратно. Це потрібно тільки звертатися к мастеру, який угу. вам ізготавлює, тому що... Подивіться, яка вона всередині. Тут же шкіра яка, одразу видно. Мені настільки подобається, що видно, яка шкіра. Я вам скажу, що не усі навіть дуже імениті майстри дозволяють собі робити саме так. Тому що переважно якось десь можуть щось приховати для того, щоб здешевшати виробництво. Да, а да. ви
ви обрали дуже такий тернистий шлях, я вам скажу. Да, да, я с вами согласна, что некоторые говорят, что, ну вот мы сейчас уже смирились, поначалу было очень сложно, когда говорили, ну как, вроде бы как дороговато, да, вот, но мы знаем, что мы отвечаем за наше качество, вот, а потом я поняла, что это недорого, а просто не каждый может себе это позволить, угу. Это разные вещи, потому что эту сумку вы не приобретете на сезон. Это 100%. Вот вы ее вот вы перестанете ее носить тогда, когда вы решите. Через 5, через 6, через 10 лет. І вона дуже універсальна. До речі, що ще хочеться сказати, що такі моделі, вони мають таку класичну основу, коли немає якоїсь, наприклад, вичурності. Так, тільки лише, наприклад, на сезон. Тобто да. Це річ, яка може носитися дуже довго, тому що вона має класичний підхід, стандартне таке, от, ну, наприклад, прямокутне рішення. Так? Чи може бути ось таке, як у вас, воно теж навряд чи вийде колись з моди, тому що дуже класне поєднання. Червоного, чорного, дуже добротна шкіра, тобто це не така швидкоплинна, там, наприклад, да. тканина, яка швидко виходить і зношується, до речі, да, і да. виходить з моди, і вже, звичайно, через сезон ви вже не зможете її носити. А тут класика така, да, от вами створена. Вірно. Не стидно і діловій жінці взяти цю сумочку, пройтись. А да. про те, що це буде лише вам в плюс і підкреслить ваш імідж, так то взагалі, про це може навіть мови не йти. Да. Далі, хочеться ще дивитись на іншу річ. Що Діло це? В тому, що це я взяла просто свій шопер. Він у нас немножечко, я би сказала, недооцінений, но це вообще вот это эко-кожа. І здесь на самом деле машинна робота. Но он настолько удобен, и вот я почему взяла его сегодня с собой, для того, чтобы увидеть сравнение, да, вот, ну, то есть, почему, вот вы правильно говорите, да, некоторые стараются спрятать, некоторые стараются сделать так, чтобы не видно было. Вот если не человек неопытный, он никогда не скажет иногда, что это заменитель, но это заменитель. Это не кожа. И здесь спрятано, здесь не видно, но он не потресканный. И если бы мы спрятали все швы и сюда не добраться... Можна було б сказати, що шкіра. Так, совершенно вірно, розумієте? Поэтому... Так, знову ж таки, ми бачимо, як виглядає ця річ. Дуже модне зараз поєднання ось силікона, такого прозорого да. силікону. Він може бути або кольоровим, або може бути взагалі без білий, кольору. Білий, чорний, да, абсолютно так, вірно. Але це дуже зараз модно. І якщо в поєднанні, наприклад, з якоюсь вставкою на вашому одязі, то теж ви будете виглядати дуже стильно. Да. Так, це те, що можна обрати на декілька да. сезонів. Да, так, да, носити, да. і ви теж будете дуже гарно виглядати з такою річчю. Вона, звичайно ж, вона не дуже это підкреслює... Це повседневна, так. Да, это более повседневна, то есть на каждый день, скажем так, угу. ну, то есть пойти в магазин, да, там, на пляж, там... Дуже охайні шви, дуже класна робота. Знаєте, от мені здається, з якого матеріалу ви б не робили речі, з таким підходом у вас все буде дуже добре виходити. Ось такі ручки, які теж міцні, дуже міцна тканина, вона взагалі, мені здається, ніколи не рветься. Це те, що можна і на взуття примінити, і щодо сумок також, і взагалі, ну от, така річ. Так, вона може довго бути. Я не думаю, що це може бути на сезон. І два, Ні, і на самом деле, вот этому шоперу вже більше года. Угу. Ну, от бачите, і для замінителя він прекрасно виглядить. Ну, то як есть, новий. Вот настолько, да, совершенно. Дуже гарно виглядає. І ви його носите, мабуть, улюблений, так? Да, да, зручний да, да, дуже. Да. Он очень удобний, і він дійсно у мене любимий. Так, а тепер далі дивимося, це вже переходимо на чоловічі да, аксесуари. Наших мужчин ми теж не обділили внимання. І от муж розробив ось таку вот модель. Як гарно, стильно, от без нічого зайвого, і все для чоловіків. Чоловіки завжди полюбляли от таку шкіру, яка наче така має першозданний такий вигляд. Коли вона... Ощущає себе воїнами, знаєте, так, десь вона взята, так, щоб без будь-якої обробки, і ось такою гарною вона може бути. Звичайно, така річ також, як ви казали, немає, мабуть, строків Срока ніяких. Срока годності, да. І можна користуватися досить таки довго. І нічого з нею не станеться. Можна носити і на плечі, через плече, мабуть, да. так. От якщо як ми удобно, так візьмемо. Абсолютно. Угу.
Можна носити ось так, мабуть, так теж буде дуже зручно. Саме інтересне, що такі сумки у нас приобретали навіть дівчатки. Угу. Вот, ну, то есть нас, ну, как бы удивило, но это правда, и... А чему бы не? Вот, мы дуже решили, почему дизайн. Нет, значит, будет унисекс. А зараз и хаки дуже модно, и ось такі коричневі, беж кольори, відтінки. Так, і якщо вони ось тут з жовтою ниточкою, це ж треба продумали навіть шви дуже яскраві. Ось така форма, теж ніде ще не бачила я такого поєднання, щоб так можна було зробити. Ну, це, мабуть, для, не знаю, до зброї. Для фантазії. Може, так, для фантазії. Кожен фантазірує. Нехай дивляться і думають, що ви можете себе захистити. І ось тут, здесь маленький секрет, Юлічка, рядом з вами. Дивіться, спочатку треба відстегнути це, і тільки потім відкрити. І тільки потім ви вже відкриваєте повністю карманчик. Я думаю, це мрія для кожного чоловіка. Отримати таку сумочку, уявляєте, так в подарунок. Дівчата можуть собі дозволити, наприклад, так, якщо дуже хочеться зробити щось приємне своєму чоловікові, відкрили. Да. Тут от така форма, так, одразу видно захисник, так. А тут, що тут? Тут портмене може бути. Пусть там нічого не буде, але вже складається впечатлення, знаєте. Солідно, солідно. Да, да. І хтось подумає, 10 разів стоїть ли. Так. Так, і відкрити можна, подивитися, що да, тут всередині. Угу. Ну, от мені дуже подобається відкривати ці сумки, дивитися, що там. Ось бачите, як виглядає. Все ось така натуральна, необроблена шкіра. Дуже гарна. А скажіть, ось як ви потім, чи ви чимось їх, ну, не знаю, там затираєте, чи можливо якась є обробка? Смотрите, от це у нас ізделі, от вставки, це із крейзі кожи. Їх ні в коєму випадку не можна мокрою тряпочкою протирати, ні мочалкою, нічим абсолютно. Це має бути щось дуже м'якеньке, хлопок. І якщо що, просто буквально там немножечко. Я ж говорю, і от бачите, от ці всі розводи, це все іменно придає вінтажність цьому ізделію. Іменно в цьому і є ціна цієї кожи. Так, ну є ще такого ж стилю гаманці, так? Это не гаманці, это у нас карт-холдери. Угу. Вот. Для карточок. Угу. Просто такі от маленькі зділля, такі подарочні. Такі приємні, бачите, як вони виглядають. Теж дуже гарні, зашибаються і дуже підходять для таких сумок. Да, і це ручна робота, все ручна робота. Это очень удобно для прав, очень удобно для банковских карт, чтобы все вместе в кошельке не затиралось, не носилось. Очень удобно. Дуже класні. І вони можуть бути, навіть їх може декілька штук, так? 5, наприклад. Так, конечно. Чи скільки? Залежно, скільки у вас карт. Да, во-первых, нет, дело в том, что я бы сказала, что это не на все карточки, потому что у нас сейчас, наверное, очень много у каждого. Это больше вот такие, знаете, банковские права, это то, что, да, сюда входит до 10 карт, вот, но не больше, вы больше его не растянете в любом случае, вот, но это больше... Я думаю, що так. Те, що зараз необхідне людині, то справді воно може поміститися в одну таку ємність. Є спеціальні вже, от у нас теж зараз в розробці, кстати, спеціальні для карточок. Сумочки, щоб тільки чисто для карт були. Дуже швидко ще покажемо ось такого варіанту чоловічу сумку. Чисто чорна вона. Дуже схожа на ту, яку ми бачили тільки що. Ідентична, тільки в другому. Але класичного такого вигляду. Тут суворість з'являється, тому що вона така чорна, класична, теж неймовірно гарна. І ми вже бачимо, що такі моделі розробляються і дуже, я думаю, мають великий попит, бо ну, як же так, не захотіти чоловікові обрати таку сумку. Ну, і тут іще, мабуть, такого типу, як ви показували вже. Да. Діло в тому, що ми їх немножечко усовершенствовали, ми додали більше карманів, зробили їх більш ярче. Вот, і ми все-таки за те, щоб пакетів становилось менше, і люди переходили більше на... Щоб не стыдно було йти в магазин, знаєте, то есть, как бы, но і при этом, щоб ми все-таки берегли екологію. І тому, дуже зручно в руках нести, це важко. А якщо ми можемо собі
ось так причепити цю сумку. Ми можемо сюди покласти те, що нам потрібно, і з задоволенням нести, бо це не так важко буде, як якщо ви несете отакі пакети. Ну, якщо ви з машиною, то, звичайно, вам простіше. Ну, це понятно, да. Но в будь-якому випадку не лопнет, не порветься, ні ручки не оборвуться, нічого абсолютно. Дуже удобно. Міцні защіпки, міцні ручки і дно теж. Я дивлюсь, що воно тут скріплене. Угу. Таке, що нічого не буде. Да, оно достатньо чи плотне. І що саме цінне в цій ткані, бо навіть на біле, якщо ви прольєте чай, я не боюсь абсолютно. То есть, в машинку попрати і все. Абсолютно. Ви можете навіть просто затереть салфеточкою, і нічого не буде. Ну і моє улюблене поєднання кольорів червоне з чорним. Подивіться, як вона виглядає. Так просто можна з такою ходити. Да. Не обов'язково тільки до магазину, а просто носити, тому що наскільки гарна вона. І всередині теж я покажу, подивіться, як оброблені ручки. Червоний з чорним просто неймовірно виглядає. Ну, на білому теж було гарно, а тут ми бачимо, що ще прострочено. І дві тканини поєднані, так? Да. І всерединці тут є ще дві кишені додаткові. Так, ось такі вони, не маленькі, а вмістительні, такі непогані, можна сюди все покласти. І тут добре защібається, і теж є ось така велика кишеня, куди ви можете теж покласти все необхідне. Да. Пані Олена, ну, браво, що я можу сказати? Благодарю. Настільки добре, що у нас тепер є тепер, куди звернутися, щоб подивитися, обрати собі гарну модель. І я вам бажаю великого успіху. Я сподіваюся, що ви все ж будете розробляти і новіші, інші моделі, які будуть користуватися великим попитом і популярністю. Бо це дуже добре, що є люди в Україні, в нашому місті, які можуть розробляти ось таку красу. Ну і, звичайно, добре, що воно все зручне, екологічно чисте і натуральне. І це те, до чого треба йти. І розуміти, що це варто того, щоб використовувати і розробляти такі моделі. Тому будемо чекати з задоволенням вас ще у нашій студії, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.